Час інформаційного випуску на Суспільному. Волині, у студії Надія Панасюк. Сьогодні говоримо про таке. Представники омбудсмена працюють на Волині. Старт опалювального сезону у Нововолинську та Ковелі. Колекція недрукованих книг у краєзнавчому музеї. Доброго вечора. На Волині перевіряють установи на дотримання прав людини. Про це повідомив під час оперативної наради голови ОДА Олександр Савченко. Група 40 людей працює за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмили Денісової. За словами керівника області, перевіряти будуть психлікарні, геріатричні пансіонати, колонії і установи пенітенціарної служби. Детальніше розповімо у наших наступних випусках новин. І на продовження теми нам прийшла відповідь за підписом начальника Волинської нацполіції Петра Шпиги на наш інформаційний запит щодо розслідування справи про можливе побиття дітей у Рожищинському притулку. У ньому йдеться, що підозру у кримінальному провадженні нікому не оголошено і нині тривають слідчі дії. Про результати проведених судових експертиз слідство повідомити не може, щоб не розкрити таємницю досудового розслідування. Сьогодні у Нововолинську стартував опалювальний сезон. Розпочали його з центральної міської лікарні, де на стаціонарному лікуванні перебуває майже 300 хворих з Нововолинська та навколишніх сіл. Як розповів головний лікар медзакладу Віктор Мороз, котельня працює в автономному режимі та не залежить від централізованого постачання. Котельня Нововолинської центральної міської лікарні використовує альтернативне паливо – дерев'яну стружку. Опалення сьогодні увімкнули у Ковелі. Про це нам розповів директор комунального підприємства «Ковельтепло» Володимир Бойко. Котельні місця готові, мережі готові, обладнання готове. Ну, відносно енергоефективності ми велику роботу провели в цьому році. Ми проложили не майже, а 6 кілометрів передньозрядних труб. Із них 2 кілометри – це нове будівництво, а 4 кілометри – це ми замінили на діючі мережі. Якщо подивитись з 2002 року, то ми вже замінили майже 65 кілометрів на передньоізольовані труби. Всього у нас 81 кілометр, ну, практично десь 16 кілометрів у нас залишилося поміняти на передньоізольовані труби. До нашої редакції звернувся водій Андрій Марчук, який розповів, що горизонтальна розмітка на дорозі Луцьк-Володимир-Волинський не відповідає вимогам держстандарту та технічним умовам. Детальніше про це йшлося у новинах напередодні. Журналісти Суспільного звернулися до замовників ремонту автошляху та юриста. Що з'ясували? Дивіться далі. На мене від Затуриці до Володимира треба майже всю дорогу перемальовувати по-новому, тому що це все дуже змішано. Там сплошної межі немає. Місцеві водії, які користуються цією дорогою кожного дня, можливо, не звертають уваги на розмітку. І, по суті, знають на пам'ять дорогу, повороти, де можна обганяти, де це небезпечно. А найбільшу загрозу це становить водіям, які приїжджають вперше або дуже рідко цю дорогу і не знають небезпечних місць. І, знову ж таки, можуть здійснювати обгін в місцях, де він просто категорично заборонений. Виїжджали на цю ділянку дороги і своїм водійським оком замітили те, що дорожня розмітка не відповідає нормам тим, які передбачені державними стандартами, технічними умовами дорожня розмітка. Бо тому що на ділянках доріг з обмеженою видимістю ми бачили, що, для прикладу, була нанесена розмітка 1.5. Тобто це біла перериста лінія, яка на цій ділянці дороги з обмеженою видимістю згідно державних технічних норм не повинна бути. У таких випадках і у таких місцях, де дорога є з обмеженою оглядовістю або з обмеженою видимістю, вже за 300 метрів до початку такої ділянки дороги повинна наноситися суцільна лінія біла, яка позначається в правилах дорожнього руху 1.1. Замовником ремонту дороги є служба автомобільних доріг у Волинській області. Начальник відділу експлуатаційного утримання автомобільних доріг та штучних споруд Ігор Кравчук показав проект організації дорожнього руху на даній ділянці автошляху і розповів, проект виконали в 2004 році. Коли працівники служби перевірять якість влаштування розмітки, відповідність влаштування розмітки проекту організації дорожнього руху, тоді
будуть або вноситись якісь зміни, якщо допустили неточності, допустили виконавці безпосередньо робіт, або якщо навіть вона не частково не відповідає в нас в проєкті організації, буде внесена зміна і перероблена розмітка під вимоги ДСТУ і вимоги правил дорожнього руху. Зі слів Ігоря Кравчука, дорогою користуватися можна, незважаючи на те, що вона на даний момент не здана в експлуатацію. Якщо за наслідками перевірки буде припис перемалювати розмітку, то ці роботи будуть здійснюватися за рахунок фірми-виконавця. У службі автомобільних доріг Волинської області готові реагувати на усі зауваження щодо облаштування відремонтованої траси, каже керівник відділу Ігор Кравчук. Пишуть рукою листа, там чи прохання, чи вимогу, чи скаргу, чи як його називати. І ми відповідно реагуємо на ці всі речі, які там хвалять рідко, але коли звертаються і ми бачимо, що це є там причина чи підрядної організації, чи можливо недопрацювання наших працівників, відповідно виправляється і все робиться для того, щоб перевізникам і водіям пересічним було комфортно і зручно їздити. З нагоди Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози на театральному майдані міста працював пересувний мамограф. Як розповів завідувач відділення обласного онкодиспансеру Анатолій Самусь, кореспондентам Суспільного, за 9 місяців минулого року рак молочної залози виявили у 280 волинянок. Юлія Білоцерківська – одна з тих, хто вирішила обстежитися на мамографі. Жінка приїхала з села Зміїнець Луцького району. Каже, причин для хвилювання немає, але хоче проконсультуватися у фахівців. Перше, так, прийшла сюди, хочу обстежити своє здоров'я, знати, чи все добре. Досить незручно їхати перевіряти десь там на Львівську, це знову ж таки направлення лікаря. Оці всі нюанси, коли ти на роботі працюєш, трошки воно накладно. Лучанка Тетяна Шклярська просить не показувати її обличчя. Нашій знімальній групі розповідає, через брак часу і коштів немає змоги обстежитися в спеціалізованих медичних закладах. Саме тому сьогодні прийшла до пересувного мамографа. Саме слово «онкодиспансер» лякає, розумієте, людей. Ну всіх, не тільки мене, всі. А тут сюди прийти, то дуже добре. Тут, знаєте, себе почуваєш спокійно. Завідувач відділення обласного онкодиспансеру Анатолій Самусь каже, що раннє виявлення хвороби і вчасна терапія дозволяє повністю вилікувати хворобу. Якщо було за 9 місяців того року виявлено раків 280, то на сьогоднішній день ситуація 314, по даним статистичним даним по області, я рахую, мамографічно. Збільшилась кількість раків у молодих жінок, тобто помолодів, так сказати. Як розповів Анатолій Самусь, є багато факторів, які провокують хворобу. Серед них – стреси, вік, спадковість, шкідливі звички. Аби запобігти хворобі, каже лікар, потрібно вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, проводити профілактичні огляди у медзакладах. На Волинь надійшла перша партія вакцин від грипу. Про це розповів керівник державного підприємства «Волиньфармпостач» Михайло Півнюк. Заявку сформували на рівні минулого року, якщо першу партію використовують, вакцину дозамовлятимуть. Вони прийшли на минулій неділі, розподілені практично по майже всіх розниці. По місту Луцьку на 6 об'єктах – Ковель, Перестечко, Рожище, Нововолинськ, Володимир-Волинськ, Цумань, Камінь-Каширськ, Любомель, Горохів. Перший транш вакцина надійшла в акції грип тетра від двох штамів вірусу грипу, але там два штама А і два штама Б. Перша партія прийшла, Джесіфлю, в основному вона дешевша, але вона має задекларовану ціну. Її замовляли в основному організації, які мають бюджетне фінансування, і там є обов'язковий цикл щеплень по МОЗовських наказах. А акції грип, це відома, ми знаємо вже багато років працювали. Поки що прийшов перший транш. На Волинь ми взяли 1000 доз, а в Україну взагалі було вивезено, здається, 68 чи 69 тисяч. Всього поки що.
Сьогодні у Луцьку третій волинський чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги «Волинські медичні ралі-2018». Торік на цих змаганнях перше місце зайняла бригада із Ратнівського району, яка представляла нашу область на всеукраїнських змаганнях і стала абсолютним чемпіоном України. Згодом волиняни на міжнародних змаганнях в Польщі серед 42 команд Європи були на 8-й позиції. Як тривали цьогорічні змагання, бачила Олена Собець. На Волинській медичній ралі 2018 з'їхалися позмагатися бригади екстреної медичної допомоги з усіх районів краю. У змаганнях беруть участь 19 команд зі всіх відділень області. Цього року залучили до чемпіонату 4 студентські команди. Ці змагання є дуже важливими, тому що вони дають нам змогу зрозуміти ці ситуації, наскільки це важко, наскільки це потрібно для нас. І тому ми готувалися, хочемо брати, беремо участь. Вважаємо, що теж достойні перемогти, отримати гарні знання. В сьогоднішніх навчаннях передбачено 5 етапів. 5 етапів – це і масове ураження до 12 потерпілих, це і падіння з висоти, і серцево-легенева реанімація, і травми, і втрата свідомості. І будемо бачити, як команди професійно діють на цих етапах. І потім переможець буде представляти нашу область на всеукраїнських медичних ралі. Саме основне це є тренування по взаємодії, в тому числі службою надзвичайних ситуацій, службою цивільного захисту, національної поліції. В ньому приймають участь і наші студенти медичних наших коледжів, тобто це теж навчання. І на сьогоднішній день служба екстреної допомоги Волинської області знаходиться на лідеруючих позиціях в державі, вона є одна з кращих. Кожна команда отримала завдання – допомогти людям, які знаходяться в різних районах Луцька. Бригада екстреної медичної допомоги Рожишинського району їде на театральний майдан обласного центру. Ми отримали завдання до жінки, яка під час ранкової пробіжки їй стало погано. У кожній команді три учасники – два медичні працівники і водій, який є повноцінним членом бригади та повинен вміти надавати першу допомогу, користуватися апаратурою, виконувати завдання керівника бригади, каже фельдшер Василь Пасалай. І розповідає, з подібними ситуаціями стикається чи не щодня. У службі екстреної медичної допомоги працює 7 років. У нас штучна вентиляція легень і непрямий масаж серця. І оцінка ритму дефібрилятором була проведена у нас. Допомагати людям, бачити, якщо є якась користь, от зробив, приїхав людині погано, стало їй краще, людина сміється після чого, то зразу і на душі, як то кажуть, краще. Кращих навчань для працівників екстреної не може бути. І це ціль моя, і не тільки моя, всіх нас, хто цим займається, це врятовані людські життя. А повірте, що це так буде, і ми бачимо по нашій роботі, що кожен рік кількість успішних реанімацій збільшується. Один з організаторів Волинського медичного ралі 2018, лікар Володимир Шмаль, розповів, що у змаганнях перемогла команда Ківерцівського відділення екстреної медичної допомоги. Близько 600 кілометрів доріг за 20 років засіяв декоративними соняхами та чорнобривцями волинянин Василь Рижук. Цього року чоловік уквітчав траси, які ведуть із Луцька до Ковеля та із Луцька до Горохова. Як розповів нашій знімальній групі «Квітникар», він реалізовує власний проект «Квітучий прапор України» і планує, аби до нього долучилися інші області України. Бачите, як вони цвітуть? Красота чи ні? Автошляхи Волині в осінніх квітах. Василь Рижук розповідає, 20 років тому взявся самотужки сіяти, вирощувати і доглядати квіти. Каже, з кожним роком його справа набирає все більших масштабів. Біля дороги надзвичайно важко підготовити ґрунт. Тут і каміння, і приходиться киркою довбати. Часом іскри йдуть від неї. Лопатою і сапкою. Різними способами я це підготовлюю. І цими руками. На цих кадрах квіти, що ростуть на автобусних зупинках і узбіччях доріг автошляху Луцьк-Коваль. Оживляє природу, радує, надихає, дає гарний настрій. Ось вони. А як вони пахнуть, ви понюхайте.
Пчоли не даремно тут літають і мед беруть. Тут і похожі вони до гвоздики, так, і до хризантеми. А все-таки це наші чорнобривці українські. Цвітуть вони дуже довго. Я їх посадив в кінці червня, і до цього часу вони оцвітуть. Бачите? Квітникар розповідає, інколи йому допомагають небайдужі громадяни. Дехто на сніданок запросить, дехто яблуко принесе, дехто їй баночку меду може дати. Учні Княгининівського ліцею теж перейняли цю традицію. Ми щороку восени збираємо насіння, щоб навесні їх знову посіяти, тому що коли люди їдуть по дорозі, вони бачать, яка наша школа гарна, особливо які у нас гарні чорнобривці, які насіяли самі учні школи. Кожен раз замислююся, яка ж це людина, що повинно бути в душі, в серці, щоб власноруч створювати таку красу, кожен раз мотивувати себе до роботи. Окрім чорнобривців, Василь Рижук сіє і декоративні соняшники. Розповідає, що одного разу на стеблі нарахував 128 квіток. Ви бачите, скільки з одного стебла виростає квіток. І коли ці насінинки дозрівають, це корм для пташечок. Пташечки прилітають, живляться ними, так? А потім співають мені, коли я вранці приїжджаю, гарні пісні. І не тільки мені. Ми тут часто їздимо в цій дорозі. Дуже гарна дорога, красива розмітка, гарні соняшники, гарні чорнобривці і побільше таких доріг в нашій Україні. Там, де квіти ростуть, менше аварій буває, повірте мені. Напевно, люди милуються ними, їм зменшують швидкість. А коли туман, вони показують край проїжджої частини. А це траса Луцьк-Львів. Обабіч дороги у селі Гірка Полонка – жовто-багряний квітник. Дуже гарна ідея саме посадити їх над дорогою, тому що це не тільки ми працівники, а й водії, які їдуть там кожного ранку так само чи на роботу, чи куди, так само вони звертають увагу на чорнобривці і на соняшники, і так само радуються. Волиняни почали називати його чорнобривцем, говорить Василь Рижук. І продовжує. Робить усе на власному ентузіазмі. Безплатно роздає бажаючим насіння. Каже, хоче, аби уся Україна була заквітчена чорнобривцями. Ось такою хоча б повинна бути наша Україна. Квітуча Україна. Вона заслуговує на те, щоб бути. І перші кроки я зробив, а ви підтримайте мене. У Волинському краєзнавчому музеї сьогодні презентували колекцію недрукованих книг. Усі вони рукотворні, в'язані, вирізблені із дерева, вишиті, зроблені у формі праски, будинка чи млина. До читання таких не залишаються байдужими навіть ті, хто ще не вміє читати, каже авторка та власниця колекції, письменниця із Рівного Олена Медведєва. Свої роботи рівненська авторка називає арт-книгами. Їх у неї в колекції понад два десятки. Майже усі виготовлені в різних техніках. У їх створенні дитячій письменниці допомагають рівненські майстри. Спершу була ідея створити бібліотеку вишитих казок. Оскільки син в старших класах почав писати казки, то якось мріялося створити якусь нетипову книгу, недруковану, не поліграфічну. І спершу вишили книгу, одну, другу, а потім стало нецікаво працювати в одній техніці. І одразу виготовили бурштинову, солом'яну. І в такий спосіб вони стали народжуватися в різних техніках. Раніше у Волинському краєзнавчому музеї експонували вишитий кобзар авторки. У ньому Олена Медведєва вишила усі поетичні твори Тараса Шевченка, які були в його першому кобзарі. При виготовленні будь-якої книги я почувала себе щасливою. Навіть вишиваючи кобзар, це великий об'єм, чи франкову книгу «Народна пісня», чи поезію Ліни Костенко, я постійно відчувала велику радість, якесь тепло всередині і була безмежно щаслива від того. Подивитися на колекцію авторки трьох вишиваних шрифтів запросили студентів, які навчаються на спеціальності кравець-вишивальник. Мені дуже сильно хотілося сюди прийти, подивитись. Всі думали, що не дуже так буде, але дуже гарно. Чесно, мені дуже подобається. Взагалі класно. Кожен відвідувач виставки під час відкриття міг долучитися до створення нової вишиваної книги Олени Медведєвої – лісової пісні Лесі Українки. Спеціально для цього із іншого музею привезли голки. Вони непрості, каже молодший науковий співробітник Катерина Волох. В нашому літературно-меморіальному музеї Лесі Українки в Колодяжному є Лесин гольник з голочками. Ось можете помилуватися ним. І привезла його для пані Олени, аби вона
вперше голочкою Лесі Українки зробила кілька хрестиків. Скільки часу експонуватимуть арт-книги Олени Медведєвої у Волинському краєзнавчому музеї, достеменно невідомо. Зі слів авторки, це приблизно півроку. Це уся інформація на цю годину. До зустрічі!